підтримуємо будинок архітектора, який постраждав спочатку від наслідків війни, а як виявилося, за день до минулої дати нашого показу ще й від пожежі, яка сталося раптово. І наразі ми проводимо цей захід за Free Donate, аби кожен глядач міг внести свою пожертву на підтримку будівлі та ліквідацію наслідків пожежі. Наразі у нас є тільки акт попереднього огляду пам'ятки ушкоджені. Повна інформація вже буде після повної експертизи нашого об'єкту. Перекриття, які у нас дуже замокли водою, вони будуть просушуватись, та тільки після цього можна буде сказати остаточно. Ну, зараз є розуміння, що це десь близько 4 мільйонів гривень. А тим часом ви можете не сумувати, тому що